Поламані гілки та розщеплені навпіл дерева. Вже під'їжджаючи до Лалова, видно, як тут лютувала негода. У самому селі картина ще гірша. Шматки покрівлі розкидані по дорозі, вибиті шибки. Буря почалася раптово, що не встигли нічого, ні жалюзі позакривати. Уже почули, коли шибки почали вивалюватися. Тріщало все, ламалося, шибки вилітали. В общем, страшне. Що страшне було, то дуже страшне. За якихось півгодини негода наробила стільки біди, що тепер, аби все відновити, знадобиться не один місяць, каже пані Любов. Буря пішла і все зорвало. Там протекли кімнати всі. Буквально хвилин 20, не більше було. То все. Кажу, там через люстри, через все так вода текла проливом. На щастя, каже жінка, коли почався буровій, вся родина була у будинку, адже шматки даху та дерев'яні дошки літали у повітрі. Дивіться, навіть ту доску, яка та доска, та тут зорвало, поламало, та там сила була ужасна. Зараз на подвір'ї сушать килими, а в самому будинку на підлозі тази, адже зі стелі досі капає. Як і зорвало, кришу, то воно та, пішов дощ сюди ушито. Воно під повністю мокре ще. Свій дах тимчасово захистили поліетиленовою плівкою, втім розуміють, такий захист ненадійний. То треба робити і нараз, бо я не знаю, як піде лівень, що воно ми зробили, або воно ненадійно, розумієте? А ось це подвір'я сусіда пані Любові всіяне шифером. Ну, не гірка, а на вулицю залітало. Чоловік каже, поки з неба лило, як з відра, сиділи у будинку і лише молилися, щоб усе швидше закінчилось. То так бляло, що ліпше в хижі було сидіти. І то все так і падало, зити, сипалося. Там ще у нас камін був, теж впав. Щось побило чи поламало майже у кожному будинку по вулиці Шевченка. Інші вулиці села Боровій оминув. Почти в нашій цілій вулиці вся де познімало до криш. Дерева попадали в мене в саду, окна повибивало. Хоч люди і шоковані, однак тішаться, що під час грози ніхто не постраждав. Постраждалим радять звертатися до сільських рад, аби оцінити суму збитків. А звідти вже прохання перенаправлять до РДА. Просимо всіх людей, які постраждали, звернутися до сільської ради. Сільська рада комісійно зробить своє обстеження, звернеться до районної державної адміністрації. І ми обов'язково на цьому тижні, я скличу комісію ТПТНС.